Вже майже півтора року триває повномасштабне вторгнення Росії на територію України, які сповіщають про повітряні тривоги, вже стали звичним явищем для більшості закарпатців. Час від часу так. Якщо дуже сильно довго тривога, наприклад, або поблизу є укриття, ми йдемо в укриття. Якщо ні, споруди, які можуть допомогти нам у разі тривоги. Останнім часом щось дуже часто тривога, на жаль. Чимало закарпатців сигналами тривоги нехтують, натомість продовжують займатися своїми справами і вже не так гостро реагують на повітряну небезпеку. Ні. А чому? Все шумить, а толку нема. Переселенці розповідають, що на Закарпатті вже не так активно реагують на звуки сирен, як на сході України. Але наголошують, що на сповіщення небезпеки відгукуватись потрібно, бо це може врятувати життя. Не реагую на повітряні тривоги, тому що там вже нареагувалися вдосталь. Але всіх обов'язково закликаю, що тривоги треба люди, які не знають, що це такий жах. Обов'язково треба йти в укриття. Мукачівці діляться. Реагують на сигнал тривоги найчастіше на роботі. Виходячи в місто, намагаються встигнути зробити необхідні справи. Тому сповіщеннями про небезпеку можуть нехтувати. Кожного разу, тому що кожного разу в іншій ситуації, коли де як. Ну, якщо я на роботі, то ми, звичайно ж, заходимо в укриття. Ну, якщо на вулиці, якщо є така можливість, також заходжу. Так, реагую укриттям, користуюсь, бо я працюю, де є укриття. Чимало жителів Мукачева очікують закінчення повітряних тривог вдома. Кажуть, що так безпечніше. Вдома, наприклад, у мене немає підвалу або ще чогось, тому ми ходимо в коридори зазвичай або у ванні кімнати, де в нас є більш-менш хороший для безпеки. У мене підвал є вдома. Реагую, так, звісно. Ми собі зробили теж під тим, ну, в під'їзді. Зробили лавочки, все собі там, якщо, не дай Бог, щось то там. Мукачівці кажуть, що часто під час повітряних тривог деякі укриття можуть бути зачинені. Тому наші журналісти поїхали у один із житлових будинків Мукачева, аби на власні очі упевнитись у тому, чи можуть користуватися бомбосховищами пересічні містяни. Біля будинку нас зустрічає голова ОСББ «Ювілейне-24» пані Юдіта та відкриває укриття. Це укриття ми з початку війни облаштували, люди всі знають, користуватися ніхто не користується на даний момент, але всі знають, де знаходяться ключі. Ключі знаходяться у двох, у трьох квартирах, так що якщо щось, 5 секунд і укриття відкрите. На початку ходили часто, зараз не ходять. Жителі цього кварталу про наявність укриття знають та розповідають, що під час повітряних тривог воно завжди відкрите. Вот это наш кооператив, первый, другий подъезд. У нас укрытие там есть. Пользуемся. Угу. Уладили там у нас все там. Вода, вентиляция, столы, кровати, все постоянно. Она постоянно у нас, как председателька, моментально открывает. Вот и тут, и первый подъезд. Ходите, ну, коли треба, користуємося, а як же? Закарпатцям потрібно пам'ятати, що про 100% безпеку наразі не йдеться. Тому важливо реагувати на сигнали повітряної тривоги та берегти себе.